Безкоштовні екскурсії та сувенірний ярмарок. У Дніпрі вперше тиждень туризму. З понеділка до п'ятниці для дніпрян та гостей міста працюватиме ярмарок. На ньому місцеві майстри та майстрині представили свої кращі роботи. Також працює зона фудкорту та проводяться майстер-класи. А до неділі включно кожен зможе відвідати безкоштовні екскурсії містом. Старт туристичного тижня у Дніпрі бачила Лада Донець. Більшість стародавніх середньовічних міст, як правило, мають своє серце. Серце Дніпра – центральна площа. У різні часи і до сьогодення – це головний осередок міського життя. Тут ще у 18 столітті розкинулося одне з козацьких поселень – Половиця. Тут витоки історичного центру колишнього Катеринослава. І я розкажу про те, як формувалася центральна частина, чому у нас немає ратуші, як у Львові, але є дещо цікавіше. І чому тут колись були і торгівельні ряди, і що ховається під нашими ногами, може навіть де ми зараз і стоїмо. Ярослав Дорошенко – автор першої пішохідної екскурсії «Дніпровський старий ринок» або «Озерка тут ні до чого». Гід каже, готувався роками, намагався охопити історичну частину і показати багатоплановість Дніпра. Ось тут в самісінькому центрі, видно, так? І от прошу звернути увагу на якісь от такі от смуги. Це ось він, ось цей червоний. Царочка, це профіль рельєфу. Послухати історію про торговельний Дніпро прийшли 15 слухачів університету третього віку. В рамках тижня туризму були організовані безкоштовні пішохідні такі маршрути екскурсії по нашому місту. І учасники нашого соціального проєкту виявили бажання та великий інтерес також приєднатися. Лідія Прокоф'єва на екскурсії, бо любить місто. Жінка хоч і не корінна дніпрянка, та майже все своє життя провела у Дніпрі, а це вже півстоліття. Я вообще люблю путешествовать. И сегодня день туриста. Как это не походить по родному городу? Торговые вот эти ряды фотографий я впервые видела. Я много путешествовала. Я видела торговые в России, в Костроме там или в Суздале. Где. Но чтобы здесь, в Днепре, для меня это, честно говорю, меня очень удивило. Тиждень туризму у Дніпрі вперше. Окрім безкоштовних екскурсій дніпрянам та гостям міста, пропонують відвідати сувенірний ярмарок. На ньому роботи дніпровських майстрів. Ми показуємо многогранність нашого міста. Ми охватуємо, показуємо Дніпр торговий, Дніпр бізнесовий, Дніпр романтичний, Дніпр зелений, Дніпр історичний. І 4 екскурсії в день у нас в 12 часов. В 2 часа дня, в 4 часа вечора і в 6 часов вечора. Потрапити на безкоштовні екскурсії можна, зареєструвавшись на офіційній сторінці «Візіт Дніпро» у Фейсбук. Тижнем туризму у Дніпрі хочуть показати. У місті є на що подивитися. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».